Герої наступного сюжету теж змінили професію через війну. Щоправда, нікуди не поїхали. А запустили пекарню, в якій випікали хліб для військових та цивільних протягом перших місяців війни. Тому що людям потрібна була надія. Надія давно змінилася впевненістю. Перемога буде за нами, бо українці – сіль землі. Далі про хліб-сіль. Кандидат біологічних наук Олександр і акушерка Вікторія зараз пекарі. Свій перший хліб подружжя Собків приготувало на третій день повномасштабного вторгнення росіян, аби нагодувати військових і нужденних. Дружина в обід поїхала в Українку, потім в Обухів і каже: «Саша, нам треба пекти хліб. Нічого немає, ні борошна, ні хліба на полицях». А я, ну, в мене такий, я б сказав би, напівісторичний сміх на зустріч. Який хліб? Де? Тут нічого немає, тут пусто. І вона настоює, каже, треба пекти хліб, тому що людям треба дати надію. Ідея організувати сімейну пекарню у подружжя виникла ще кілька років тому. Будиночок Собків розташований на кручах Дніпра в мальовничому селі Витачів на Київщині. Поруч козацька церква, зведена за детальними ескізами самого Шевченка, і вітряк, характерний для середньої Надніпрянщини 17 століття. Олександр згадує, як до них у хвіртку постійно стукали люди, котрі приїздили в село помилуватися краєвидом. Вимагали кави чи щось поїсти і постійно стукали в двері нашої фіртки, чи заходили в будинок і питали, чи є вільний столик. Тож Олександр вирішив звести пекарню просто у себе на городі. Лише печі будували майже півроку. Кожна з них важить 20 тонн і навіть має ім'я. Дівчинка Альфа, а то дівчинка Брава. Ось, вони досить глибокі. Глибокі печі, тут одна, кожна піч біля 4 квадратних метрів площу має. І саме там ми розкладаємо кожен вечір багаття. Закінчили будувати буквально за місяць до початку війни. Тобто ще бруд, будівельні козли ходять. Я маю на увазі, не ходять, стоять. Ну, нічого не готово. Собки написали у групі села в соцмережі, що збираються пекти хліб. Уже за кілька годин до пекарні почали сходитися люди з борошном, олією, дріжджами і цукром. Раптом на порозі з'являється 5 молодих людей. І вони так стоять, значить, питають. А я йду з бідоном води, несу цей бідон, вже не перший, втомився, тому що там 40 кілограмів, а вони стоять, питають, а вам пекарі треба? А я цей бідон так от буквально кладу на землю і кажу, алілуя. Майже 2 місяці волонтери безкоштовно пекли хліб і роздавали місцевим жителям, військовим, передавали до шпиталів. Згодом випічку почали доставляти в деокуповані Бородянку та Бучу, на Харківщину та Чернігівщину. Хлопці робили з нашого хлібчика такі з козацьким салом бутерброди, які ССОшники називали найкращим енерджайзером в світі, тому що вони кидали собі там рюкзачок. Там, а він легенький, а він каже, з'їв, вночі з'їв, і цілу ніч бігаєш, і не хочеться їсти, він такий ситний. Зараз пекарня працює як бізнес. Паралельно Собки продовжують волонтерити. Щотижня готують посилки бійцям на передову із запашним хлібом та особливим печивом. Ось це печиво, воно зроблене з інгредієнтів. Тут є багато. Воно дуже енергетичне. І воно, дивіться, бачите, воно не ламається, воно гнеться. І це дуже класно, тому що хлопці в розгрузки свої можуть засунути, там впасти, воно не розкришиться, а залишиться цільним, і воно дуже ароматне. Рецепту понад 100 років. Печиво з назвою «Анзак» робили дружини для своїх чоловіків в Австралії та Новій Зеландії під час Першої світової війни. Воно містить дуже багато вершкового масла і може зберігатися свіжим аж до 8 місяців. І що саме головне, після нього не хочеться пити, тому що хлопці енергетичні батончики вже не вживають. Вони кажуть, що тільки з'їв батончик, спрага нападає. Зараз Собки спільно з поляками розпочали проєкт, у межах якого організовуватимуть пекарні в щойно звільнених населених пунктах України.